знаєте, бджолар не випускає з рук, значить, так, скільки він би не працював на пасіці. Значить, будова її дуже проста. З одної сторони це загострений, заточений кінець, яким можна, значить, так, рамки брати, значить, так, зішкрібати там віски, прополіс. Детальніше про бджолярство розказує Іван Павлович. Перед дегустацією меду чоловік ділиться секретами справи. Проте лише у деяких виникла ідея власної пасіки. У мого діда також пасіка, але я давно його не бачив. Він займався медом. Їсти мед, звичайно, тому що це результат роботи. Це завжди приємно. Та круто було подивитися на те взагалі, як бджіли живуть. Як вони з'являються, взагалі-то дізнатися більше про їхні сім'ї. Ідея проєкту виникла навесні цього року під час літніх канікул. Діти віком від 13 до 16 років дізналися більше про 12 професій. Участь у проєкті брали діти, чиї батьки – учасники бойових дій, діти із родин волонтерів і дитячих будинків сімейного типу. Познайомитися в це час з людьми, які чогось досягли вже в житті, відкрили, може бути, своє діло. Может быть, реализовались уже как-то, у кого-то хобби стало делом своим. Остання професія, про яку вдалося дізнатися більше – кінний спорт. Тренерського стажу у Анжели вже 30 років, а любов до коней – змалечку. Ну, для начала, если вы действительно хотите с лошадкой подружиться, к ней надо идти с добрыми намерениями, то есть таки дружить. Не кричит, не дает агрессию, не машет руками, логично. Ручками за седло, вот сюда и сюда. И вот сюда. Мах ногой, перенос веса в седло. Все элементарно. Не менш задоволені проєктом і багатодітні батьки в одній родині – 10 дітей. Наймолодшим – по 6 років, найстаршим – 14 і 16. Це для того, щоб знайти себе, потрібно везде пробувати. Це основний принцип нашої сім'ї. У нас діти для того, щоб знайти те, що їм подобається. Ми можемо участвувати одновременно в різних кружках. Можуть їм 20 їх посещати, ну і менше. Софія теж вирішила спробувати свої сили у різних професіях. Дівчина була на усіх зустрічах, окрім однієї. Зустріч на поліграфічному виробництві пропустила, бо так надихнулася відвідинами ресторану, що влаштувалася на роботу у піца-ветерана. Мені сподобалось у Ушакової. Там вона робить плаття. Приміряли плаття і фотографувалися. Дуже красиві фотографії були. Плаття дуже такі, знаєте, незвичні. Ну, але вони робляться просто, фасон простий, а на кожній людині воно по-різному дивиться. А ось Володимир вирішив податися у велику політику під час відвідин. Облдержадміністрації хлопець приміряв крісло керівника. Я був сам губернатором, спробував, як це. Я і збирав, хто буде моїми помічниками, мені це більше всього подобалось. Відповідальності більше і серйозніше. У рамках проєкту для дітей оголосили конкурс на кращий логотип і гасло. Переміг малюнок Володимира та слоган Софії. Dream Pro – від знайомства до вибору. Він найбільш точно відражає іменно суть проєкту. Ми знайомимося спочатку з професією, і діти думають. Вони якби приміряють к себе професію. Кожну букву розрисував по-своєму. На останній я там нарисувала стрілки. Це вибір різних професій. Куди можна піти, що є багато виборів. Емблема і гасло тепер будуть на подарункових сертифікатах і на блокнотах. Переможців нагородили призами у грошовому еквіваленті. Але витратити кошти можна тільки на здійснення мрії у професійному напрямку. Упродовж усього проєкту з дітьми також працювали психологи. Моя задача була не стільки розказувати дітям, не стільки щось совітувати, скільки створити можливість для діалогу, для того, щоб ділитися своїми мненнями, сумненнями, або наоборот тим, що подобається, або тим, що ні. Загалом участь у проєкті взяло 40 дітей і 21 спікер знайшов час розповісти про свою професію. Організатори вже і не тримають у таємниці, наступний сезон Dream Pro відбудеться з офіційним тепер гаслом і логотипом. Оля Василець, Олександр Вернигоров, новини 9 каналу.